читати казки. Тому пропоную студентам також поринути у світ дитинства та подорожувати разом з цими героями. Дарую бібліотеці дві книжечки дидактичного матеріалу з математики та української мови, які будуть доречними студентам для підготовки до уроків математики та позакласних заходів із математики до української мови. А я дарую підручник інформатики для другого класу автора Наталя Морсай та Ольги Барни, яка розроблена за програмою Савченка. І тут зібрані всі матеріали, які відповідно до тематичних днів і навчальної програми із інформатики, буде доречно для проведення практики у другому класі для наших студентів третокурсників. Хочу подарувати книгу Джозефа Джордана «Професійне вивчення Microsoft SQL Server 2005» для того, щоб наші студенти розвивались професійно і гарненько. І свій внесок для бібліотеки коледжу хотілося б і мені зробити. Саме подарувати цю книжку «Методичний послідник. Основи вікової психології» для того, щоб студенти більш детальніше зрозуміли, як знаходити підхід до кожної дитини.